Вітаємо на каналі The Six Nature. З вами, як завжди, Юліана та Вадим, який зараз налаштовує камеру. Сьогодні ми хотіли просто з вами поговорити про життя за чашечкою чаю. Ти що робиш? Негайно дістань ложку з чашки. Хіба ж так можна пити? Грошей не буде і навіть заміж не вийдеш. Якщо я не вийму ложку з чашки, то найстрашніше, що зі мною станеться, це вибите око. Зрозуміло, що так ризиково пити чай я не буду. Отож, продовжимо. Ой, на чому ми там зупинилися? Хрест-хрест малюй на солі, щоб не посваритись. Що сіль робить на лабораторному столі? Яка амеба це зробила? І що за хрест? Якщо я захочу з кимось посваритися, я це зроблю без допомоги солі. Ти сьогодні якось агресивна і все якось дивно робиш. Ти що, з ножа їла, чи тобі чорний кіт дорогу перебіг? Перебігав. А, тоді все зрозуміло. А кіт тут до чого? Ах, забобони. Що ж, думаю, про кота знає багато людей. Але ж стільки таких переконань виникло за роки існування людства. Якщо зайти на інтернет-портали, то можна багато чого знайти. Тому сьогодні ми розповімо три найдикіші забобони, які тільки змогла створити людська фантазія. А чай? Чай буде пізніше. Мабуть, максимально дивні забобони та повір'я пов'язані з дрімлюгами. Найкраща його роль у світі містики відображає його російська назва – козодой. Щоночі, коли темрява панує світом, дрімлюга вилітає на своє полювання. Голос її, наповнений демонічною силою, лунає лісом на шляху до бажаного кров'ячого та козячого молока. Прилітаючи до череди, дрімлюга випиває все молоко, яке лише є в обраної жертви. Недарма ж у неї такий величезний дзьоб. Як переконливо, я ж ледь не повірила. Але все набагато простіше. Дійсно, голос дрімлюги такий, що почувши його в лісі, можна легко схопити інфаркт. Особливо в шлюбний період. Все ж інше – це чистісінька людська фантазія. Дрімлюги живляться комахами, і широкий рот їм потрібен для того, щоб за один раз схопити якомога більше здобичі. А як же бути з козами та коровами? Коло череди завжди велике скупчення комах, тому дрімлюга завжди туди прилітає, щоб даремно не витрачати енергію на пошуки їжі. Павуки, які трапляються в кожному домі, також стали героями народних забобонів. Хочеш звільнити душу від 40 гріхів? Убий павука! Додаток – ще отримаєш багатство. Головне – вибирай побільшого. Швидше за все, такі забобони пов'язані з арахнофобією, адже інших пояснень цьому я не бачу. О, забула додати, що в деяких країнах вбивати павука не можна. Інакше будуть проблеми. Якщо хочеш отримати інформацію, поглянь на павука. Якщо він повзе вверх – до гостей. Якщо вниз – до новин. Здається, з павуком не все так просто. Але хороші забобони можна легко пояснити. Павуки вважалися у слов'ян супутниками Мокоші – богині долі, ткацтва та жіночих ремесел. Відповідно, павуки асоціювалися із створіннями, які плетуть нитки долі, і є відображеннями ткачих. Якось після такого не дуже хочеться турбувати священих членистоногих. Однак, приносить павук радість чи горе, наукою не доведено. Найбільше від забобон страждають чорні птахи. Круки, ворони, галки та граки. Певно, кожен щось та й чув погане у бік воронових, які просто живуть. Якось не дуже справедливо, що через траурний колір та випадки поїдання падалі на круків навісили клеймо «передвісників смерті». У деяких місцевостях, так би мовити, замість круків працює ворона. Є ще одна прикмета. Якщо почути, як кричить зграя воронових, до нещастя.
Цей забобон можна пов'язати із перевіреним народним фактом про те, що відьми перетворюються на граків, галок, ворон, щоб зібратися на шабаш. Людоньки, та ніколи в житті, бо гному не треба. Це ж такі витрати енергії, мені легше пішки дійти. Ну, або мітлу зачеклувати, а перетворюватися. Ви хоча на томі птахів знаєте, що ви мені таке пропонуєте. Ні-ні-ні, це точно фантазії. Думаю, підтвердження від відьми має бути основним аргументом у боротьбі з забобонами. Але це ж не все. А що з іншими птахами? Чи можуть вони накликати або передбачити смерть? Можуть. Всі совоподібні своїм криком передбачають смерть. Знаєте про сича хатнього? Ні? Зачекайте, зараз посилання начеклую. Прошу. Мабуть, протяжні гукання сов чинять такий же ефект, як і голос дрімлюги. Звучить страшно, отже, буде щось погане. Щодо іншого, то все це пов'язано з певними віруваннями. Вважалося, що душі померлих стають птахами, які в якийсь момент прагнуть повернутися додому. Забрати когось з собою. Ну, щоб не було сумно. Реально ж, птах просто випадково може залетіти до вас додому, і ви йому точно не потрібні. Як можна помітити, фантазія у людей багата. Насправді, ніяка тварина не бажає вам добра чи зла. Вона просто живе своїм життям, яке може перетинатися з вашим. Те, що деякі з них можуть здаватися нам неприємними чи страшними, це лише проблема нашої уяви, далека від реальності. Якщо вони такими є, отже, так було енергетично вигідно та еволюційно склалося. Але чому ж виникають забобони? Які механізми їх виникнення? Про це можна дізнатися на каналі невідомого автора, який вам все детально пояснить. А вам радимо не забути поставити вподобайку та підписатися на канал. Також напишіть у коментарях ті забобони про тварин, які здалися вам найдивнішими. І ще хочемо подякувати нашим патронам, які додатково нас підтримують. Кожен може долучитися до нашої чудової годівнички і стати нашою пташкою. До нових відео! Я до невідомого автора. Думаю, його відео також треба почекувати.